З травня щоденно міський пляж відвідує житель Южноукраїнська Максим. Я з 1 мая кожен день сюди хожу. Ну, коли погода дозволяє. Спасателі, щоб во время воєнної, ну, воздушної тривоги з води виходили люди, а так змінень особливо не замітив. На міському пляжі встановили систему оповіщення повітряної тривоги, під час якої не можна перебувати у воді, розповідає начальник рятувального поста Василь. Є три системи оповіщення. Тобто перша система оповіщення – це повідомлення людей про правила безпеки на воді. Втора – це в нас, не дай Бог, повітряна тривога. Ми дублюємо повітряну тривогу. У нас об'ява йде по гучному оцю, що, будь ласка, вийдіть з води і займіть місце на місцевості, щоб, не дай Бог, це. І третя – відбій повітряної тривоги. Тобто, виходить, під час повітряної тривоги купатися заборонено. Ми вивішуємо червоний флаг, тобто людей попереджаємо, люди виходять це і ждуть, поки не закінчиться повітряна тривога. Про правила поводження на пляжі проінформований Олександр, місцевий житель. Сьогодні погода хороша, і людей нету. А купатися, звісно, хорошо. Вода тепла. Пляж хороший, так? Так. І спасателям спасибо. От я заплив, наприклад, за буйки, і мені одразу ай-яй-яй, вернітесь. Ну, тобто контроль, хорошо. Здесь, когда тревоги были, конечно, нужно было выходить, спасатели предупреждали, да. А сейчас как-то поспокойнее стало. Міський пляж на річці Південний Буг – єдине місце, де дозволено купатися у Южноукраїнську, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Южноукраїнської міської ради Іван Колесніков. На території Южноукраїнської міської територіальної громади є єдине місце – це Южноукраїнський міський пляж. Він був завжди. Разные места у нас были там, где могли люди купаться, но с началом агрессии Российской Федерации у нас было принято решение Законодательного комитета про заборону купания во всех территориях, кроме одного места. В этом году служба коммунального господарства была подготовлена сама территория пляжа, там песок, все архитектурные сооружения, которые на нем есть. Был заключен договор с аварийно-спасательным отрядом специального назначения Державной службы надзвичайних ситуаций для обследования дна, дно было проверено. Для відвідувачів територію пляжу відкрили 26 травня. На пляже есть спасательный пост, это структурное подразделение, которое мне подчинено. То же самое оно было проверено. Матросы-спасатели прошли соответствующую подготовку, что по медицинской подготовке, что как матросы-спасатели. Все документы есть. И 26 мая с распоряжением міського голови наш пляж начал работать в условиях военного стану. Если взять последнее воскресенье, когда была обильная жара, то людей было около 5000. Что касается анализа воды, специальными службами проводится ежедневный отбор воды, температуры. Задля безпеки людей на пляжі встановили графік роботи з 8 години ранку до 8 години вечора, розповів рятувальник Василь. Щоденно на території пляжу працює 3 рятувальники. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.